Вітаю, ви дивитесь новини у студії Наталія Кулик. Переклад мовою жестів Галина Абраменко. 45 людей перекрили дорогу біля Чорнобаївської центральної районної лікарні. Рух транспорту блокували з вимогою якнайшвидше відремонтувати дороги району. Про це повідомляє житель Чорнобаївщини Сергій Кривошея. Мітингувальники зупиняли водіїв, пояснювали мету акції, запитували їх, чи задоволені вони станом автошляхів. Потім автомобілі пропускали. Детальніше у сюжеті Тетяни Недбайло. Із 9-ї ранку на пішохідному переході біля райлікарні чорнобаївці блокують рух транспорту. Зі слів Олександра Острогушка, люди хочуть, аби відремонтували три місцеві вулиці – Центральну, Золотоніську, Черкаську, ділянку Чорнобай-Мельники та шлях від Золотоніського кільця до Чорнобая. Ну, основні ділянки – це під'їзні, це Золотоноша, Чорнобай, Мельники, Чорнобай і Ірпіїв, Чорнобай. Під'їзних доріг немає. І Хрестителево, Лубни. Там доріг просто немає. Поїдьте, подивіться, які там дороги. ДТП збільшилися за рахунок чого? Не за рахунок же ж там людської якось недбалості. За рахунок доріг, за рахунок недбалості нашої, можливо, влади. Сергій Кривошея до Чорнобая на акцію приїхав із прилеглого села Крудьки. Всі під'їзди до районного центру або дороги знаходяться не те, що в незадовільному, а в критичному стані. І до мого населеного пункту, де я проживаю, тобто до села Крудьки, відстань всього-навсього 15 кілометрів. А швидку допомогу ми чекаємо від півгодини до 50 хвилин. Автомобілі зупиняли, учасники акції роздавали водіям спеціальні листівки, де пояснювали мету перекриття дороги. Згодом пропускали. У нас акція по городу, стан доріг. Вас устраюють такі дороги? Ви нас підтримуєте? Дуже не влаштовує. Треба срочно робити об'їзну дорогу, щоб не було таких ям. Неможливо проїхати. Зовсім неможливо. Не то, що потрібно, слів немає. Доки ж ми це будемо в цьому тюрмі халепатися вже, га? Ну, а треба ще яку. Ні, другі є, які займуть міста і будуть добросовісно відноситися до своїх обов'язків і роботи. Не пропускали тільки вантажівки. Рух таких машин вулицями Чорнобая заборонений. Іншої дороги немає, якої приїхати, ніж тут. Де працюєте, що везете? Нічого, я на Черкаси йду груз, по грузу, я в товаристві працюю. Зупиняємо автомобіль, об'ясняємо водію, що він нарушив, згідно чого, якого законодавства, згідно закону України про поліцію, стаття 35, порушення прав дорожнього руху, для тоді на нього складається постанова. До мітингувальників приїхала голова Чорнобаївської селищної ради Алла Мірошниченко. Із її слів, вулиці селища не відремонтовані, бо підрядники недобросовісно виконали роботи. Центральна вулиця, в нас був проведений тендер у 2016 році, оголошений тендер, були поставлені сроки. На жаль, підрядник в повному обсязі роботи не виконав. Далі будемо проводити тендер. Приїхав і голова Чорнобаївської райдержадміністрації Сергій Джоволда. Каже, дороги державного значення на території району не ремонтують, бо бракує грошей. На дороги державного значення, на дорогу Н-08, що проходить по Чорнобаївському району, виділено 8 мільйонів гривень служби автомобільних доріг. На дорогу Мельники, Чорнобай, Чорнобай-Хрестителево виділено і проведено тендер, як я вже сказав, всього-навсього 1 900 000. Це сума, зрозуміло, яка не задовольняє. Начальник служби автодоріг області Владислав Демеденко прокоментувати ситуацію відмовився через зайнятість. Зі слів учасника акції Сергія Кривошея, перекривати дорогу будуть до вечора. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, новини. 130 учасників із 14 районів Черкащини сьогодні взяли участь в обласному фестивалі юнацької творчості «Крила-2019». Він втретє відбувається у Черкаському державному технологічному університеті. Зі слів організатора фестивалю Валентина Лазуренка, конкурс започаткували, аби відкрити серед молоді нові таланти та популяризувати творчість місцевих авторів. Детальніше у сюжеті Ольги Гуржій. Свого виступу за кулісами чекають учні Медведівської школи. Участь у фестивалі конкурсі «Крила» братимуть вперше. Ми будемо розкривати дуже актуальну тему для сьогодення, тобто тему АТО, батьки, тобто мати, яка не дочекалася свого сина. До конкурсу, каже Анатолій Токовенко, готувалися кілька місяців.
Я трохи хвилююся, але я думаю, все пройде на найвищому рівні. Вже ми готувалися до сьогоднішнього дня. Сотню разів прокручували на те саме, щоб довести до досконалості. Морально готувалися, тобто настрій. Всю постановку буквально переживаєш своєю душею. Чекай, піднімемо, чекай. А це до виступу вбирається в народний одяг учня Смілянського коледжу харчових технологій. Сьогодні глядачам покажуть виставу «Тополя» за мотивами балади Тараса Шевченка, каже Анна Заскелета. Ми цю постанову готували до Дня Тараса Шевченка місяць тому. Ми готувались дуже сильно, тижня два. Нас часто забирали з пар і так далі. А зараз ми готувалися в ускореному темпі. Переживання забути слова, тому що дуже багато слів українською віршованою формою. Тому саме в цьому в нас є такі хвилювання. Учасників конкурсу, а їх 130, разом зі своїми колегами оцінюватиме актор Черкаського драматичного театру Павло Гончаров. Ми зараз не звертаємо велику увагу на якісь такі похибки з точки зору професійного актора чи режисера. Ми більше тут для того, щоб виправити якось, якщо на хибному шляху йде молода людина чи дитина в творчості, тобто якось його зорієнтувати в потрібному напрямку. А головний наш меседж, наш посил – це підтримка. Тобто, щоб не зникала оця жага до мистецтва у молоді. На такі поради від професійних акторів чекає Олена Зубрицька. Вона виступить з гуморескою. Я спочатку вивчаю вірш, саме для того, щоб він увійшов в мою голову, щоб я поняла сенс вірша. Потім я додаю якоїсь емоційності, я більш вдумано читаю цей вірш, якоїсь більш емоції, які потрібні, якоїсь журби, радощів, веселощів. Я вчора брала участь у конкурсі, і мені сказали, що трішечки не вистачало в темі емоційності. І сьогодні я над цим працювала, плітно працювала, я вважаю. І може навіть сьогодні, не будемо заглядати наперед, це мені допоможе, і я зможу відкритися все-таки наповну. Фестиваль «Крила» в університеті започаткували 3 роки тому. Зі слів Валентини Лазуренка, за цей час кількість юнаків та дівчат, охочих показати свої таланти, зросла удвічі. Ми визначили 3 напрямки – це авторська поезія, тобто ті молоді люди, які сьогодні пов'язують свою творчість із пером, да, поети молоді, ті, які декламують, оскільки це, відповідно, також мистецтво потужне, і, відповідно, театральні колективи, оскільки в кожних навчальних закладах, від села до міста, є невеличкі колективи, які, відповідно, популяризують нашу українську культуру. У нас зараз називається Черкаський обласний фестиваль юнацької творчості «Крила», але ми саме мабітну мету, і, мабуть, ми на 5-й фестиваль вийдемо, він буде всеукраїнський. Ольга Уржі, Олександр Кулик, новини. Черкаські спортсмени із аджиліки повернулися із всеукраїнських змагань «Одеський бум» із нагородами. 6-7 квітня у Одесі відбулися змагання із кінологічного спорту серед учасників з 9 міст України. Черкащанин Сергій Котолуб виборов золото, Анна Сторчеус здобула 4-те місце. Наша Ірина Філенко відвідала перше тренування черкаських спортсменів після змагань. Обрана, молодець, ляж, крив. Молодець. Власник 3-річної Діни Сергій Котолуб в Одесі вперше змагався на трасі А1 серед низькорослих собак. Його вихованка – це Метис Такс із 3-річним досвідом занять у кінологічному клубі. Вона постаралася, я також вклав в це деякі зусилля, я її з нею займався довго, і вона якби не була таким мені противником, бо є такі собаки, які не слухаються взагалі тренерів. Такі випадки були на цих змаганнях. Але моя собака, я вважаю, вона показала себе найкраще. Сядь, зай, стидь. Анна Сторчеус із біглим Хеною взяла участь у змаганнях на трасі рівня А2 і вибороли 4-те місце. У кінологічному клубі вони займаються 4-й рік. Ці змагання були в цьому році для нас першими, тому ми дуже хвилювалися. Вона теж дуже хвилювалася, і це все якби вилилось на трасі. Тому у нас результати не зовсім ті, які ми хотіли, але ми старалися. Бать,
За словами керівника міської філії Федерації кінологічного спорту Олександра Товстоп'ята, до змагань його вихованці готувалися протягом року. Хлопець додає, для спортсменів у федерації створені всі умови – якісне обладнання для тренувань та досвідчені тренери. Насправді порода собаки абсолютно не має значення, але має значення її темперамент та якісь спортивні особливості. Тобто, щоб вона була швидка, вона була слухняна, вона була сконцентрована на господарі. І, звичайно, якщо спортсмен вже більш досвідчений, то йому легше навіть з тою собакою, яка є менш спортивною, але досягти високого результату і займати призові місця на змаганнях. Взаєморозуміння між спортсменом та собакою – це головна умова успішного результату на змаганнях. Адже кожного разу траса для проходження різна, каже Олександр Товстоп'ят. Дається 8 хвилин на ознайомлення з трасою без собаки. Спортсмен за 8 хвилин повинен вивчити трасу, потім відпрацювати в себе тактику, як він буде проходити свої собаки, де треба прискорити, де треба собаки трохи притормозити, де піти вправо, де піти вліво. Тобто дуже така тактична складна програма, щоб пройти трасу Анжеліки. За словами Олександра Товстоп'ята, наступні змагання для Сергія та Анни відбудуться у Сумах. Ірина Філенко, Сергій Єфімов, новини. Наразі це вся інформація. Більше о 17:00. Гарного вам дня і дякую, що з нами.